Минулорічний проект Центру Шептицького «Знаки часу» повертаються. Ми проговорюємо ідеї для відповідей на виклики, які перед нами постали. Минулого року ми говорили про те, як світ та нас в ньому змінила пандемія коронавірусу. Тепер з інтелектуалами УКУ та позу УКУ ми говоритимемо, як напад Росії на Україну та війна Росії з Україною змінює нас та все навколо. Це вже наш другий вихід онлайн, і нашим сьогоднішнім гостем є Мирослав Маринович, український правозахисник, один з засновників української гельсінської групи і віце-ректор Українського католицького університету. Пане Мирославе, слава Ісусу Христу! Слава навіки! Вітаю всіх учасників! Давайте, пане Мирославе, поговоримо про травму тоталітаризму і її наслідки. Наскільки напад Росії є наслідком тоталітарної історії СССР? І як ці травми долають Україна і Росія? Дякую. Отже, ще раз вітаю усіх слухачів. Для початку скажу, що, напевно, що не знайдеться в Україні якась особа, яка заперечить існування такої травми тоталітарної. Я на неї постійно натикався ще в часи молодості. Ну, наприклад, підходжу якось я з друзями на Черкащині за селом до одного дядька, який розпалив багаття. Вітаємося. А він зразу каже нам: видно, що ви молоді й не пережили голод, бо до багаття не підходять без, бодай, невеличких харчів. Ми ж розгубилися, ми не знали про це. Справді, в цьому чоловікові оця пам'ять про голод жива, і він очікує, що про неї, про цю пам'ять будуть мати і молоді люди. Хоча, якщо йти туди далі, вглиб України на схід, то там про голод мовчали. Взагалі, мовчали для того, щоб дати дітям своїм шанс війти нормально в радянське суспільство, не суперечити ідеології, бо тоді є шанс вижити. А отака пам'ять про те, що не схвалюється пропагандою, може бути небезпечною для них. Або, скажімо, типова сценка в київському транспорті в 70-ті роки, тобто ще до мого арешту. Заходимо ми з моїм другом Миколою Мотусевичем, якийсь там транспорт, я вже не пригадую, тролейбус чи, трамвай, але це повторювалося дуже часто. І, не ховаючись, розмовляємо українською мовою. Усі пасажири спершу вражено озираються, шоковані, а тоді перелякано замовкають. Тут небезпека, зайшли бандерівці. Наприклад, 2003 рік. Це був час російсько-української кризи довкола острова Тузла. Я розговорився в одному селі на Миколаївщині з одним дядьком і почув від нього таке: це неправильно сваритися з Росією. Їй треба коритися, бо інакше буде біда. Знову ж таки, генетична пам'ять про тоталітарне, про всі жахи, які йдуть від цього нашого тоталітарного життя. Ну і перелічувати подібні випадки можна годинами. І вони свідчать про одне: комуністичний тоталітаризм та російський імперський шовінізм залишили в душах українців величезну посттоталітарну травму. І часом було дуже боляче спостерігати, як у Європі очікували, навіть вимагали від українців зразкової демократичної поведінки, не розуміючи, що ця нація переживає глибоку травму. От коли на Заході якась людина переживе якесь жахливе насильство, всі розуміють, що їй потрібна психологічна допомога, їй
поміщають в клініку і так далі. Бо розуміють, що цей посттравматичний синдром треба з неї зняти. А щодо цілого народу такого розуміння не було. Ясна річ, тоталітарна травма зачепила не лише Україну, а й інші народи СРСР, зокрема й Росію. Не знаю, який досвід оцього подолання травми мали, ну, скажімо, балтійські народи. Припускаю, там так само були, були свої тяжкі моменти. Але мені важливо порівняти вектори посттравматичної еволюції українців і росіян. І за точку відділу я візьму реакцію на путч у Москві у серпні 91-го року і розпад Радянського Союзу. З цього моменту шляхи обох народів розійшлися. Я спробую, власне, саме це і проаналізувати. У якості такого мото до свого аналізу я візьму слова британського аналітика Джеймса Шерра. В Росії існує сильний уряд і слабке громадянське суспільство. В Україні навпаки – слабкий уряд і сильне громадянське суспільство. Кінець цитати. Ось чому російське суспільство – схильне еволюціонувати в бік авторитаризму, тоді як українське – в бік демократії. Ну, була в Росії, звичайно, спроба запровадити демократію, але вона тривала дуже недовго. До жовтня 93-го року, коли Єльцин з танків розстріляв строптивий російський парламент. Все, це була точка відліку, після цього все пішло поволі на нарощення елементів авторитаризму, які завершилися тепер формуванням справжньої диктатури з елементами колишнього тоталітарного ладу, з такими потужними елементами. В чому я бачу тут ознаки тоталітарної травми? Я раджу всім вам прочитати на НВ нинішню статтю Джонатана Літтеля «Моїм російським друзям». У ній є добрий перелік тих випадків, коли російські інтелектуали та громадянські діячі звично, так як належиться в Росії, відступали після певного бунту. Ось один фрагмент. Ім'я Навального стало прозивним, винайшли з вулиць півроку, і режим зрештою з жахом відчув, що втрачає ґрунт під ногами. Після того він завдав удар у відповідь. Спочатку було організовано альтернативні акції, потім було прийнято більш репресивні закони, і тюрми наповнилися людьми. Тисячі опинилися за ґратами, дехто отримав величезні терміни. Решта опустили руки та розійшлися по домівках. А що ми могли зробити? Я чув це часто і чую досі. Держава така сильна, а ми такі слабкі. Кінець цитати. Ось воно саме оце, що, про що говорив Джеймс Шер. Держава така сильна, а ми такі слабкі. Комуністичний тоталітаризм, декларуючи абсолютно брехливу тезу про підтримку народних мас, насправді їх закабали. І зверніть увагу, навіть у найголовнішій меті більшовицької влади, а саме побудувати диктатуру пролетаріату, вже містилося слово «диктатура». Тобто від самого початку ця влада мислилася як диктаторська, як авторитарна. Тобто більшовики проторували шлях до диктатури Сталіна, який творчо удосконалив монархічний лад царської Росії і закабалив народ іще більше. Отож, путінська Росія так і не вийшла зі стану рабського упокорення. Навпаки, вона його лише удосконалила і підсилила. І навпаки, Україна своїми трьома майданами крок за кроком позбувалася оцієї травми тоталітарного
упокорені. І про це, власне, говорить дуже гарно, порівнює Джонатан Літтель у тій статті. Нинішнє покоління молоді вже мають свободу не отак, знаєте, в руках, як колись її мали, ну, я би сказав так, молоді люди покоління Сашка Кривенка. От свобода їм впала в руки. І вони часом не знали навіть, що з нею зробити. Вона їм подобалася, але дуже часто це ще було таке штучне використання свободи. Сьогодні свобода вже всередині людини молодої у нас в Україні. І це величезне досягнення України, тому що воно свідчить про великий рівень подолання оцієї тоталітарної травми. А нинішня війна довершує те, що не зробили майдани. Бо прагнення українців захистити свою свободу, воно просто неймовірне. І я певен, що війна стане тим рубіконом, після якого ми остаточно зможемо подолати тоталітарну травму, принаймні в цій частині, про що я говорю. Але ця проблема має виразний відбиток і на способі здійснення влади. В Росії відновлено повну централізацію влади. Там діє жорстка управлінська вертикаль. Інакше реалізувати владу в Росії неможливо. В Україні до недавнього часу діяла значна інерція прагнення вернутися в стан такої централізованості. Всі наші президенти могли різнитися багато в чому, але були подібні в одному. Їхній стиль управління державою залишався квазірадянським. Вони не завжди могли його реалізувати, але як модель вона була в їхніх головах. І я весь час з великою такою тугою, я весь час бачив те, що вони весь час норовлять схилити державне управління до цього такого централізованого управління. І така була їхня модель влади, їхня візія влади. От бачите, в централізації, в уніфікації. А Україна їм цього не дозволяла, тому що Україна має мозаїчну ідентичність. Вона має регіональні відмінності. А це означає, що що годиться для одного регіону, не годиться для другого регіону. І тому так важко було керувати нашим президентом країною, яка мінлива. Ми, українці, більше схожі на німців, на Німеччину з її землями, з її земельним устроєм. А тому стиль управління такою країною вимагає великої майстерності. По-перше, має бути пошана до особливостей регіону, не має бути змагання, хто з нас ліпший. Тобто ми можемо змагатися за те, що краще зробити для України, для спільного кошика, але не має бути ревалізації такого жорсткого, негативного ворогування. Ну і влада тоді має виявляти чудеса, знаєте, майстерності у пошуку консенсусу. Не щоб чоботом зверху казати, ні, мусить бути так, як я сказав, а шукати консенсус. Тому і в цьому, в цій сфері мій висновок такий. Якщо в Україні ми все-таки відійшли від давньої жорсткої управлінської вертикалі, то не тому, що державні чиновники цього хотіли, а дуже часто всупереч їхній волі. Але, на щастя, все-таки значною мірою відійшли. Погляньмо ще на одну травму тоталітарної держави – брехливість її пропаганди.
Ну, я можу навіть особисто сказати, що саме брехливість пропаганди спонукала мене піти в дисидентський рух. Уже було немислимо, неможливо поважати себе і терпіти оцю брехню, яка лилася з усіх гучномовців. Певна, вже після цього розпаду Союзу був час, коли в Росії, особливо в Москві, преса була дуже потужна і вільна. Ми всі дивилися, читали цю московську пресу і десь надихалися тою свободою. Ця преса була сильнішою в той час за українську. Ми зачитувалися тими статтями. Сьогодні свобода слова і преса в Росії повністю розтоптана. Офіційна пропаганда просто хлюпає, спливає потоками брехні, такої дивовижної брехні. Цей рівень брехні зашкалює. Це та сама геббельсівська метода, але підсилена новітніми інформаційними і комунікаційними технологіями. Але що головне вдалося зробити російській пропаганді, це відучити людей розрізняти добро і зло, правду і брехню. Люди втрачають розуміння того, де одне і де друге. Ось чому під час Майданів родичі українців, які жили в Москві, звинувачували своїх родичів у Києві, що вони хочуть їх обманути. Що ми знаємо, що це фашистський Майдан. А сьогодні російські матері гордяться, що їхні сини гинуть за звільнення людства від українських фашистів. Тобто це абсурдні рівні брехні. І тому в Росії оцю тоталітарну травму облудності не було подолано, навпаки, її взято на озброєння. Що в Україні? У порівнянні з комуністичним часом свобода слова тут неймовірно висока. Недарма росіяни аж захлинаються від свободи, коли переїжджають сюди працювати. Правда, довший час ця свобода трималася на плюралістичності кланових засобів масової інформації. У кожному клані, на жаль, діяла певна тенденція до препарування правди на догоду своїй політичній силі. Але завдяки множинності цих груп витворювався певний плюралізм преси, і суспільство таке спроможне було розрізнити правду і брехню. І зверніть увагу, що навіть сьогодні, коли ми всі розуміємо, наскільки важливо якось однодумно сприймати війну і реагувати на неї, оця спроба президента і Ради безпеки змусити всі телеканали передавати виключно офіційний телемарафон зустрілася з відчутним опором. Я особисто підписував звернення від імені правозахисних організацій, звертався до влади, щоб скасували це несправедливе рішення. Бо я був гордий за Україну, що навіть в умовах війни Україна допускає плюралізм патріотичностей. Усі патріотичні, але при цьому ми вміємо бути єдиними і однодумними, говорячи різні в різних ключах, в різних перспективах. Це величезне досягнення українського суспільства. І його нівелювати, мені здається, абсолютно не можна. Отже, як бачимо, тоталітарний спадок маніпуляції пресою в Україні в основному подолано. Хоч рецидиви, намагання підпорядкувати собі медії – таки трапляються. І треба бути дуже обачним нам у цьому плані.
Ну і останнє, я би хотів запропонувати нам усім проаналізувати, як ми долаємо тоталітаризм у плані вивільнення своєї ідентичності. Бо вона у нас особлива, як я вже сказав, не гомогенна, а мозаїчна, плюралістична. І це було незмінною причиною наших історичних поразок у той час, коли суспільними домінантами були уніфіковані імперії. Створити свою власну імперію роздрібнені українці не мали ніякого шансу, а тому мусили підкорятися російському старшому братові. А це означало бути уніфікованими під єдиний стандарт Homo Sovieticus. І такими ми увійшли у нашу незалежність. Так от, з того часу ми пройшли дуже велику дорогу до тієї новітньої моделі, яка сформувалася у світі у другій половині ХХ століття, і яка має назву «Єдність у багатоманітті». І після здобуття незалежності українці нарешті мають оцей історичний шанс бути успішними зі своїми національними особливостями. Ця цивілізація нова, вона називається цивілізацією Він-Він. І вона заперечує всі ті правила, які існували колись в логіці Він-Луз. Тобто будується сьогодні такий спосіб співжиття, який не вимагає втрати своєї часткової субідентичності. Ми можемо бути різними, але при цьому можемо бути єдиними. Сьогодні можна сказати, що війна, яку нав'язала нам Росія, стала дивовижним цементом нашої національної єдності. Я би навіть сказав так, що вся нульова сума пішла в боротьбу з Росією. Отут чітка нульова сума. А ми тут всередині ніби подолали наші відмінності і вийшли на дуже гарну формулу єдності у багатоманітні. Причому наша консолідація не означає гомогенізації. Мозаїчність залишиться і надалі. Я певний, що закінчиться війна, ми знову почнемо конкурувати, сперечатися щодо своїх відмінностей, але люди будуть пам'ятати оцей дивовижний досвід національної згуртованості. Ось чому у звичному стані українським народом дуже складно управляти з одного центру. Тому що суспільство має виразно мережеву структуру. В Україні є сильними не вертикалі, а горизонталі. Це виразно проявилося, скажімо, під час українських революцій. Майдан – це конгломерат багатьох низових груп або сотень, які розміщувалися в окремих наметах, жили своїм окремим життям, але коли з'являлася якась велика мета, всі вони об'єднувалися і виконували одну роботу. Я не знаю, чи є ще в мене шанс розповісти про одну історію. Дозволите, пане Юрію? Є, пане Мирославе, є. Я її, в принципі, часто розповідаю, але вона дуже важлива. Зразу після завершення Революції Гідності, тобто десь у березні 14-го року, мені випала нагода виступити на правлінні National Endowment for Democracy у Вашингтоні і розповісти про досвід нашої революції. Там я, зокрема, висловив жаль, що в результаті революції українцям не вдалося сформувати одну революційну партію, яка могла би перебрати владу і успішно провести реформи. Так, як це зробила, скажімо, Польська Солідарність. Тоді я висловив припущення, що, напевно, вся справа в тому, що українці схильні до отаманщини, тобто до нашого невміння підпорядкуватися волі одного командира. Недарма в українців є
прислів'я, де два українці, там три гетьмани. Але американці відреагували дуже дивно. Вони заусміхалися і сказали: ні-ні-ні. Вони мене переконали, що всі сучасні протестні рухи, як от рух Occupy в Нью-Йорку, парасольковий рух у Гонконзі, і навіть учасники мусульманської весни не терпіли над собою одного керівництва. Висновок – це особливості не окремих етносів, це особливості епохи. Ми живемо в час, коли головними є не горизонталі, і тобто горизонталі, а не вертикалі. І таку епоху, в такій епосі українці нарешті отримують свій історичний шанс. Тому так, українське суспільство складається з численних маленьких нестійких асоціацій, вони дуже тяжко піддаються централізованому управлінню. І в нормальному стані українське суспільство дуже хаотичне, різноспрямоване, і консолідувати його непросто. Але як тільки з'являється одна велика мета – вийти на Майдан чи перемогти у війні, стається справжнє чудо. І всі ці різноспрямовані осередки вмить консолідуються і набувають одного вектора дії. Причому стається це не через волю одного автократа, а через внутрішній резонанс у всьому досі розрізненому суспільстві. Саме це і сталося тепер на початку російсько-української війни, і враженим був увесь світ. Врешті-решт, ми самі українці вражені. Отже, оця наша ідентичність сьогодні, вона вийшла наяву. Ми її побачили. У свободі вона розвинулася. У свободі вона досягла якоїсь певної своєї мети. Україна зуміла утвердити свою мозаїчну ідентичність, а сьогодні у дивовижній єдності її захищає. І так ми прощаємося з радянською уніфікацією під форму єдиного тоталітарного гвинтика. Дякую. Пане Мирославе, може, у нас шанс в цій війні, власне, в тому, що Росія точно грає з Сумою. Пане Мирославе, але давайте поговоримо про концепт руського міра, якщо ви не проти. Наскільки цей концепт є тоталітарним або навіть фашистським концептом? Наскільки руський мір має коріння в радянській ідеології і практиках? Наскільки це удосконалена версія? Наскільки руський мір має коріння в ідеології, практиках, і наскільки руський мір є тоталітарним і фашистським концептом? Так, ну, справа в тім, що це є просто ерзац давніх ідеологій, які міняли форму, але не міняли свою суть. Міняли декорації, але не міняли суть. Скажімо, це та сама форма Російської імперії, яка була за царизм. Але ця імперська ідея мінялася. В час Радянського Союзу вона фактично мімікрувала під комуністичну імперію. Добре, впала ідеологія комунізму. Треба було знайти щось на заміну, якийсь клей, який би об'єднував це. Ну і була винайдена ідея руського міра, яка була присутня іманентно в радянський час, а тут вона здобула, ну, таку виразну нацистську форму. Тому що об'єднувати за етнічною ознакою, саме це було притаманно нацистам. І саме вони тому і організували аншлюз Австрії, тому що раз Австрія говорить німецькою мовою, значить все, це велика Німеччина. І так далі. Тому ті самі Судети і все інше.
Тому це просто російська інтерпретація тоталітарної моделі, дуже небезпечної моделі, коли за етнічною ознакою і мовною ознакою проводиться отака нівеляція ідентичності народів. Всі під одну гребінку. Тобто знову маєте оцей тоталітарний імпульс уніфікувати все довкола, відкидаючи будь-які форми самовираження і таким чином реанімувати Російську імперію. Дуже небезпечна ідеологія, тим більш небезпечна, що вона підтримана Російською православною церквою. Пане Мирославе, маємо питання з чату. Дорогі друзі, продовжуйте їх писати, я їх буду задавати в ефір наш зумівський. Нагадую, ми говоримо з Мирославом Магновичем. Отже, пане Мирославе, які ризики існують зараз для консолідованого суспільства українців? Як правильно зараз підтримувати і виховувати українських дітей-біженців в Німеччині? Це питання від Світлани Щаглюк. Ну, передусім, я думаю, що великого відкриття я не зроблю, тому що всі ті моделі, які використовували українці повоєнної еміграції, мається на увазі після Другої світової війни, вибачте, слово «повоєнна» вже втратило свою однозначність, бо і зараз йде війна. Отже, всі ті моделі гуртувати українських дітей, гуртувати довкола ідеї єдності України, при цьому шануючи їхні особливості, бо люди з різних регіонів. І дуже просив би всіх не займатися уніфікацією тих людей під одну якусь виліплену форму, під одне лекало. Це може погано закінчитися. Україною, Україна такою не є. Отже, якщо в результаті діти, які будуть виховуватися в тих школах в Німеччині, вийдуть патріотами України, це буде найголовніше досягнення. І якщо вони вмітимуть шанувати відмінності один одного, якщо вони вмітимуть бути солідарними, навіть будучи різними, це велике досягнення. Це буде, власне, побудова отієї нової України. Наразі немає питань. Пане Мирославе, згадуючи свою правозахисну діяльність на волі, в Ісиці, потім знову на волі, чи впізнаєте ви якісь ідеї, тренди, які практикували тоді, які перейшли в теперішню Росію? І бачу, що у нас вже з'явилися наступні питання. Вибачте, я їх задам після відповіді. Добре, ну, передусім, що я бачу? Я бачу періодичний спалах одних і тих самих цінностей, які мене покликали в дисидентський рух. І в час дисидентства, і в час революції на граніті, і в час помаранчевої революції, і в час революції гідності, і в час теперішньої війни. Ми маємо спалах одних і тих самих цінностей, свободи, гідності, самопожертви. Все це те, чим живе моя душа. Вона жила тоді, живе і сьогодні. І я страшенно втішений, що якщо в дисидентський час це були одиниці, то сьогодні увесь народ. Це просто дивовижне преображення народу. І я би, власне, зосередився саме на цьому. Можна шукати якісь відмінності, там, якісь, але все це буде відмінності в декораціях, а не в суті.
Тому, чи не втратить свою актуальність тема створення суспільного договору після війни? Питання від Соломії Сіркевич. Не тільки не втратила, а вона просто, я би сказав, вибухне ця тема після закінчення війни. Нам треба бути дуже обачними, тому що сьогодні нам дуже комфортно, бо ми живемо одним життям, і політичні бої відійшли в бік. Вони просто поки що під столом, але вони не зникли взагалі. І після закінчення війни почнуться взаємні докори, почнуться знову суперечки. І дуже важливо тоді нам, суспільству, сукупно справитися з цим, щоб з одного боку допустити змагальність політичних партій, бо в цьому є якраз і демократія, суть демократії, але при цьому не допустити, щоб наша оця політична змагальність перетворювалася на ворожнечу. І тут, власне, формування вже зовсім іншого суспільного договору буде дуже відповідальною справою. Може, давайте поговоримо трошки про такий негативний один з принципів, який я хотів би, щоб був в цьому суспільному договорі. Пане Мирославе, я був здивований тому, як багато українців були шоковані, щиро шоковані нападом Росії на Україну тепер, ну і також в 2014 році. Так ніби вони Шевченка ніколи не читали чи не вчили історію України. Сподіваюся, що тепер Україна назавжди вийшла з цього руського міра. А як ви вважаєте? І чи вірите в Україну без Росії? І якою буде наша країна без Росії? Так, тут насправді є кілька питань у цьому питанні. Ну, з одного боку, так, були такі люди, які були шоковані, і це був результат тривалої пропаганди російської, радянської, що ми народи браті. А якщо народи браті, то все, між нами ніколи не буде війни. Це була установка. Ніякими братами ми не були, дуже стежили за будь-якими проявами незалежницького мислення. І давайте згадаємо, що в таборах радянських найбільша етнічна група завжди була українці. І мало того, всі вони мали найвищі міри покарання. Тобто, вибачте, я сказав цю формулу, мали найбільші вироки, найстрашніші, завжди максимальні вироки за своїми статтями. А це говорить, що Росія прекрасно знала, відчувала небезпеку, яка йшла від українців, і кагебісти не одному з нас казали: ну нічого, от зараз зачистимо територію і будемо спокійні на кілька десятків років. От, я думаю, що сьогодні кагебісти Путін і його команда дуже жаліють, просто собі лікті кусають, що відпустили Україну і довели до того, що ця поросль націоналістична виросла на цілій грядці українській, на цілій території. Отже, але дуже гарно сказав, значить, недавно мені один італієць задав питання, дуже таке наївне. Ну як же ж так? Ми знали, власне, що українці і росіяни – це брати. Що сталося, що почалася війна? А дуже гарну відповідь на це питання дав мій друг табірний Микола Матусевич, коли я йому розповів про це питання. Він сказав, треба було їм відповісти, що Каїн і Авель так само були братами. Але це не зашкодило Каїну убити Авеля. І я би міг сказати так, що від себе, що якщо використовувати цю формулу народи-брати, то тоді треба назвати Путіна
о Господи, не Святославом, а інше. Це Полком? Окаян, Окаян. Святополк, Святополк. Окаян, Святополк. Оце, якщо називати братами, то він, власне, оцей окаянний, який пішов війною на своїх братів. Ось таке. А так далеко я зазирати не буду, я тільки знаю одне. У Гантінгтона є вислів, що у цьому просторі східнослов'янському народом ядром є російський народ. І я ще тоді, коли читав Гантінгтона, я хмикнув, бо це зовсім інше сприйняття, це сприйняття з боку. Так, росіяни були народом ядром, коли йшлося про імперію. Так? Саме на них будувалася імперія. Але якщо говорити про простір, то народом ядром виявилися українці. Тому що вони засвідчили, що вони можуть існувати самостійно. Вони не потребують Росії для того, щоб утвердити свою ідентичність. Тоді як Росія утвердити свою нинішню ідентичність без України не може. І це її, власне, і покликало почати війну, бо це вже останній можливий момент, коли вона ще, як думала, може відібрати Україну. Можливо, ще одне питання від Соломії Сіркевич. Чи потрібно в час війни гостро піднімати тему українізації російського населення? Я розумію, що я скажу непопулярну річ. У нас у блогосфері, у фейсбуках дуже гостро йдуть гострі дискусії, ну і ставиться таке, знаєте, відчайдушне питання, скільки ще смертей треба пережити, щоб російськомовні українці відчули, що треба переходити на українську, оскільки російська стає постійно подразником для Кремля. Я сказав би так, дайте людям свободу дійти до цієї думки самостійно. Тоді, коли люди приймають добровільно таке рішення перейти на мову, вони будуть цього триматися постійно. Тоді, коли до цього змушують силою, воно буде можливо відігравати певну роль ситуативно, але душі там не буде. І тому я би сказав так, що сьогодні реалізувалася та мрія, яку ми обговорювали у таборах. Я пригадую навіть, як Руденко говорив про те, що потрібно, щоб каналами інформації російськомовними українцям на Сході подавати українську патріотичну позицію. Фактично все це зараз відбувається. І на Сході спалах патріотизму є феноменальний. І тому давайте любити одне одного. І через любов українізація пройде значно певніше, ніж через насильство. Можливо, ще є питання. Які ваші думки стосовно еволюції відносин України та Європейського Союзу після вторгнення 24 лютого? І як змінилася думка українців і колективних європейців стосовно перспективи вступу України до кола держав-членів ЄС? Питання від Станіслава Корлікова. Я думаю так, що Європа в особі низки народів набагато
більше схилилися до думки про те, що Україну треба прийняти в Європейський Союз. Тобто об'єднану, ні, як це, ЄС, так, Європейський Союз. Також, ну, також в НАТО можна говорити, але там трошечки інша ситуація. Ми говоримо про ЄС. Отже, є народи, котрі вважають, що оскільки Україна бореться за європейські цінності, її місце в Європейському Союзі має бути гарантоване. Але Європейський Союз діє за принципом консенсусу. І достатньо однієї країни, яка проголосує проти, а припускаю, достатньо однієї Угорщини для того, щоб вона поставила свої умови, а якщо Закарпаття не залишає, не буде угорським, значить не даємо Україні ходу. Тобто достатньо одного цього, щоб Україну не прийняли до Європейського Союзу. Але звідси я хочу сказати щось інше. Я хочу сказати про свою інтуїцію, яка сьогодні поки що є лише інтуїцією. А саме, я думаю, що війна в Україні, яка ще не закінчилася, ми ще не знаємо, які будуть інші обставини. Війна в Україні може призвести до того, що нинішні дві структури, які об'єднують оцю демократичну Європу, а саме Європейський Союз і НАТО, взагалі будуть переконфігуровані. Це лише інтуїція, я ще раз кажу. І я би дуже боявся передчасної конфігурації, тому що це може НАТО сподобатися Росії, вона може виграти від цього. Але в майбутньому оця інтуїція, за якою зараз діє український уряд, українська дипломатія, що потрібно, не вводячи Україну в НАТО, переформулювати таку, знайти таку концепцію європейської безпеки, де Україна буде займати своє законне місце. Тобто ми ще можемо бачити перед собою великі діла. Питання від Христини Скопик. З одного боку, Німеччина вже добре пропрацювала свою тоталітарну травму нацизму, а з іншого, до 24 лютого і навіть після, ми бачимо, як мляво і навіть інколи ницо вони поводяться. То виходить, що вони не до кінця пропрацювали свою тоталітарну травму? Чи як ви вважаєте? Що вони пропустили? Як думаєте? Мені здається, що тут ми маємо справу з певними стереотипами, які закріпилися в їхній пам'яті не без впливу Росії. Тобто мені здається, що і у французів, і і в німців ми бачимо один той самий синдром. Ну, можна назвати навіть стокгольмським синдромом. А саме, французи мають травму наполеонівської війни з Росією, німці – гітлерівської війни з Росією. І тоді Росія виграла. І так, як я говорив про цього українця, який в нас на півдні України казав, ні, з Росією не можна сваритися, це погано закінчується. От приблизно такий самий стереотип виробився у Франції і в Німеччині. З Росією не можна. Тим більше, що Росія переконала Німеччину, що це вона найбільше постраждала у Другій світовій війні. Слово «Радянський Союз» мало вживане в Німеччині. Росія постраждала. А ще в один час Путін, як ви пригадуєте, сказав, що Росія могла би виграти війну і без українців, і інших народів. Тобто що там ті хохли? Головне – Росія.
І так, німці це купили. І тому вони відчувають історичний, як це, біль, не біль, а свою історичну вину перед Росією передусім. При цьому багато німців розуміє, що це також і Україна. Але це не закріпилося так сильно, як у випадку Росії. Зараз поступово буде ситуація мінятися. Бо вже ми бачимо, як і німецькі політики, але я думаю, те саме і в американській політиці було. Всі очікували, що Україна впаде як картяна хатка через день-два після початку війни. Тому нам боялися давати сучасну зброю, бо для чого давати українцям, коли вони програють, а вся ця зброя опиниться на озброєнні у Росії. І тільки тепер Європа і Америка починають переосмислювати оті всі баланси між Росією і Україною. Маємо фантастичне питання, яке, чесно кажучи, я хотів вам зараз задати. Отже, питання від Станіслава Королькова. До вас як до почесного президента Пенцентру. Як ви сприймаєте нападки на російську культуру, які присутні сьогодні в Україні? Наприклад, пропозиція виключити російських письменників зі шкільної програми. Так, значить, ми в нашій... В нашому зверненні від імені Пенцентру заявили, що контакти з російською культурою у нас будуть тоді, коли припиниться російська війна. Тобто ми будемо проводити колись у майбутньому спільні якісь акції російсько-українські, але тільки тоді, коли припиниться війна. Сьогодні ми очікуємо від росіян покаяння за ці страхітливі злочини, які вони чинять. Якщо говорити про культуру, то ці звірства, що чинилися, вони лише засвідчують, в якій глибочезній кризі перебуває російська культура. Те, що ми називаємо сьогодні російською культурою, виявляється, що це культура російської метрополії. Це культура Радянського Союзу, Російської імперії, але не культура одного російського народу. Хто сьогодні мучиться в Росії за питаннями Івана Карамазова про сльози дитини? Хто сьогодні мучиться проблемами війни і миру за Толстим або непротивлення злу насилієм? Це все відійшло з життя російського народу в дивовижний спосіб. Отже, це поразка російської культури на території Росії. І от над цим треба думати. Що стосується там навчальних предметів, я би хотів, щоб наші діти знали російську культуру. І мені автоматично нагадується одна дискусія, яка була у моєму рідному Дрогобичі колись на початку 90-х років, коли деякі люди вимагали, щоб з бібліотек викинути усю більшовицьку літературу, усю комуністичну усю ідеологію. Знаєте, хто запротестував? Я один, який боровся з тою ідеологією. Я сказав, не можна цього робити взагалі. Тобто можна значно зменшити, бо то ж цілі склади тої літератури були. Отже, потрібно зменшити радикально кількість тої літератури. Але вона має бути, щоб наші молоді покоління наступні могли зазирнути в цю літературу і зрозуміти, чому ми з цією системою боролися, інакше вони не зрозуміють. Так само і тут, я можу сказати, ми маємо знати російську культуру і не збіднюємо наших дітей,
Але головне, що потрібно, що ми, щоб ми таки вміли знаходити і в російській культурі ті елементи, які сьогодні зовсім не схвалюються. Що говорив той самий Достоєвський про євреїв і про поляків? Прочитайте, хіба це велика російська, хіба це велика культура? І так далі, і так далі. Тобто ми маємо бути, знаєте, ми не маємо шукати прості ідеологічні гасла, якими от раз зробив і все, і зняв проблему. Такого не буває в житті людини. Треба тяжкою працею це все міняти. Слово мені сказали, мусимо закінчувати. Я мав ще кілька питань, але то з вами обговоримо іншим разом. Пане Мирославе, дякую вам дуже. Дорога, якщо у вас буде бажання, закликаємо вас зробити пожертву на рахунок волонтерського центру УКУ. Посилання ми підкріпимо, як завжди, під цим постом, під постом під про цю лекцію. Пане Мирославе, ще раз вам дуже дякую. Дякую вам. Дякую за увагу. І слава Україні, хай Господь береже. Героям слава.